Ваше бачення, коли в Україні почнуться перші успішні от такі зміни, і що саме молодь може зробити? За 6 років. Що вони значить, в той час будуть робити, дійти великими, дуже великими групами на вибори до Верховної Ради. Але перед тим значить, вони часом створюють значить, певну ідеологію, плани дії, точні плани, які нам законодавство потрібно на те, щоб трансформувати Україну. Ну і рівночасно члени групи людей, які підготовилися спеціально для різних міністерств, переберуть різні міністерства. Це будуть ті перші кроки. Тож молоді треба бути сміливішою, так? Абсолютно. Знаєте, свого власного досвіду знаєш, що не треба бути генієм, щоб значить, дуже багато зробити. І друге, значить, не ще ті горщі ліплять. Знаєте, як людина каже, значить, вибере собі якусь там велику мету, як не знає, як навчитися і зробити. Знаєте, треба мати ту віру в себе. Ну, причасно, значить, треба мати там певного світу чи певного дня і так далі. Але найважливіше є мати віру, як я щось хочу зробити, я навчуся як і зроблю. Це все. Це такий, тому я так кажу, значить, мріяти, планувати, діяти. Так що, направду, то часом, знаєте, виглядає так легко зробити майже немовірні речі. Я знаю, як я якусь спів намовити мілітарну хунту, значить, в цьому Аргентині. Тобто я був зустрічка я з генералами летунства, потім з генералами піхоти, а потім, морських сил, адміралами, окремо. Я говорив, я знав, що вони бачили, що вони дуже погано управляли країною, але боялися демократичної анархії. Я їм говорив про способи творення урядів, яка би, не допустила анархії. І так далі. Як на диво, 2 місяці після чого, мене проголосили вибори на цій країні змінилися. Так що, що я, українець, не який спеціальний експерт від Аргентини і так далі. Але чому? Чому мене там запросив би фактично президент ЕСО та Аргентину, бо він був один зі 100 президентів філіалів тієї величезної компанії, яким я давав спеціальний семінар в Флориді. І як приходило століття існування тієї компанії, то вони рішили 2 подарунки для країни. Один подарунок то був малий шпиталь для дітей, а другий подарунок то був Богдан Гаврилишин. Це то 10 лекцій Богдана Гаврилишина, 7 відкриті для всіх в різних містах, в університетах, а 3 якраз закриті на частини трьома групами людей. І сталося. Так що, то треба, каже, віри власної сили. Знаєте, тому, як я набирав, віру власної сили. Я був молодий, дуже хоробливий, я пережив всі хвороби, майже можна собі уявити. Але в першій мірі мене мама дуже любила. Як мама вас дуже любить, це то, що ви чимось є важливим, щось у вас є. Це по-друге, мушу признати, що як я вже з ким був в гімназії, то мене і дівчата любили. Так що це також було надавали вірусом. Як дівчата любить, я ще є. А потім, як почав ставати вже активним якомусь, як я бачу, як я, за що брав, ще якось виходило. І речі допомогло то, що мені навчання яке-небудь надзвичайно легко було. Що-небудь міг вивчити надзвичайно швидко. То це теж одним словом тільки тих елементів, що конвергенція тих елементів. І надала мені віри свої власні сили, хоча я був двічі клінічно хворий, хоча я почав і тифус, і там 7 величезних операцій, включно операцію жахливо на рака і так далі. Але знаєте, це мене не фізично послаблювало трохи, але морально
робила? Посилювала. Сильніше. Ще до того, що я міг і це все пережити, значить, я далі жив, працюю і так далі. Так що, значить, знаєте, то так свого роду, ну, попасти на ту спіраль, що йде вгору. Бо... І вірити в себе, так? Да? Абсолютно. Богдан Дмитрович, якісь позитивні зміни за останні півтора року ви бачите в Україні? Ну так, наприклад, одно з тих дуже мудрих речей, що проводиться та дерегуляція. Uh-huh. Якраз це є також приклад досить молодих людей. Значить, це був один, значить, одесит, випускник Гарвардської бізнес-школи, його двох колегів. Вони видали концепцію і опрацювали план, як зменшити кількість різних регуляцій, кількість різних дозволів, що потрібні на те, щоб створити бізнес, різних інспекцій, щоб, значить, проводити той бізнес і так далі. Бо якщо тільки це робити, тоді ви власне викорінюєте можливість корупції, а не, наприклад, створити велику бюрократію, щоб боротися з корупцією. І те проходить. От щойно кілька днів прочитав звіт, тепер тих не троє людей, їх 28 людей, значить, назвали це, що роблять easy business, значить, і вони вже і стали і величезну фінансову допомогу і від Світового банку і так далі. І, ну, вони спілкуються із парламентом, із урядом і так далі. І це дуже вже багато зроблено, вже дуже багато скорочено, значить, тих різних, кількість тих різних бумажок потрібних. Так що є деякі ті позитивні елементи. Тож ми правильно рушаємо, так? Ну, в тому випадку, значить, але, на жаль, значить, як ми не рухаємося так, як нам би треба це рухатися так на тому фронті, з ким наших проблем, питань. Але такі маленькі. Так, так, знаєте, такі, як би ті, знаєте, квіти, що з'являються пісня зими. Так що, значить. А що ви можете сказати про олігархічну систему? Вони, олігархи, як були, так і є. Що з ними робити? Чи нехай будуть, чи що треба? Та ні, значить, їх би треба, ну, найкраще їх було би дуже точно провірити, чи вони вели свої бізнеси вірно, як вони придбали початкові, значить, свої багатства. Знаєте, чи то так, як там Віктор Пінчук був дістовий від батька своєї дружини, то величезне підприємство за 800 мільйонів доларів, які в Тінчі, як були, націоналізували, а потім знову приватизували, принесло 4 мільярди 800 мільйонів доларів. Знаєте? Ну, а він, наприклад, він пробував, значить, змінитися трохи, як олігарх, створює дуже цікавий центр сучасного мистецтва, себто пробує купити певну легітимність, політичну, соціальну легітимність. Але, значить, тих олігархів, справді, дуже солідно прослідити. І, значить, там, де вони справді прогрішили серйозно, засудити це і тим їх до певної міри зламати, або також їх трансформувати, слухати. Значить, за те і за це, от є таке покарання, як ви будете робити те і те, значить, це в порядку. Так що, значить, таке подвійне, трохи хірургії і трохи спрямування, значить, щоб вони справді. Бо, знаєте, вони є ці люди, значить, що могли, кажуть, частину щось дістали чи вкрали, але багато заробили. Ну, самі Порошенко, я б його назвав олігарх, тому, значить, що він дуже добрий управлінець, дуже добрий менеджер, і він міг, значить, розвинути свої бізнеси так добре. Значить, ну, якщо він платив відповідні податки і так далі, значить, то можна його в спокої залишити. То такі. Бо інакше, значить, знаєте, була історія ще, наприклад, коли були так звані Robert Barons, люди ті Форди чи Карнегі і так далі, що заробили величезні гроші, значить, під кінець 19 століття, як тоді швидко дуже економія зростала. Але, знаєте, вже як ми вже, значить, масу тих грошей мали, в тому доходили до того рішення, а власне, ми повинні суспільство якось це сплатити. Ну і творили величезні фонди, як фонд Форда, найбільший фонд в світі і так далі. Так що, кажете, є
будемо там різні способи позбутися того, значить, ну, то, того, то, то не якась частина того раку, що, знаєте, що наш руйнує наш суспільний організм. І останнє питання. Як ви вважаєте, коли Україна стане повноцінним таким повноцінною європейською державою? За 15 років. 15? Так. Добре.